за останні декілька тижнів на Херсонському напрямку ворог за всіх сил намагався стримувати наш наступ, але як і морська піхота, так і інші підрозділи Збройних сил переважають своїм навичками, своїм бажанням перемогти, звільнити нашу землю від цієї нечисті, яка прийшла. Так, при обороні міста Миколаїв, коли вже в районі населеного пункту Матвіївка на перехресті українські військові займали позиції для оборони і вже почався бій, то зі сторони Тернопільського полігону наступала русня. Реактивна артилерія в складі двох розрахунків видвинулася на позиції піхоти морської та зробила прямою наводкою два залпи в сторону русні, чим знищила і затримала передвиження їхньої колони. На що ніхто з них не міг навіть подумати, що морська піхота на це здатна. Ми завжди в тому місці, де ця русня, ми їх будемо знищувати кожної хвилини, кожного дня, і не залежаючи на які погодні умови і дні, дня, чи день, чи ночі це буде. Ми їх знайдемо і знищимо. Задача моя доволі не важка. Ми приїжджаємо на вогневу позицію і все, що мені потрібно, це по заданих координатах, прицілах навести пакет точно з роботи. Виганяти звідси русню, якнайбільше їх положити, не жаліючи. Так як вони не жаліли наших друзів. Так не жалітимемо. Ми стараємося йти вперед, відбивати кожен кілометр, кожен метр, кожен будинок, вигнати цю русню з нашої землі. Екіпаж злагоджений, з цим екіпажем я вже працюю більше 3 років. Ми разом з ними з 19-го року приймали неоднократну участь у зоні ООС в місті Маріуполі з цим екіпажем. Хлопці опитні, я в них впевнений. Ми працюємо швидко, нам поступила команда. Ми 24/7 дежуримо, ми ждемо цієї команди. По визначеній команді ми вдвигаємося на вогневий рубіж, наносимо противнику вогневе ураження. І їдемо на перезарядку, готуватись до слідчого виїзду.